Наразі Польща розслідує висипання українського зерна під час протесту польських фермерів. Справу завели після того, як польські протестувальники навмисно відкрили напівпричепи в наших машинах. Повідомляють, що це зробили для того, аби українські перевізники не виїхали за межі нашої держави. Нагадаю, це відбулося на державній дорозі до прикордонного переходу в Дорогуську біля місця протесту фермерів.